Цьогорічний ювілейний турнір є особливий. Багато приїхало шахістів не тільки з Хмельниччини, а й інших областей України, каже донька Анатолія Сургунда Наталія. От останніх декілька років приїжджають зі сходу України шахісти. Це Краматорськ, Старобільськ, наші споріднені місця. Там дуже розвинений шаховий рух, І от цього року завітала до нас чемпіонка Європи у віковій категорії до 16 років Каріна Грищенко. Свої перші змагання чемпіонка України з рапіду швидких шахів до 15 хвилин Каріна Грищенко не пам'ятає. Каже, шахи подарували їй багато можливостей. Шахи – це подорожі, це розвиток логіки, який допомагає у школі з точних наук, фізики, математики. Тому я вважаю, шахами потрібно займатися майже кожній дитині. Директор шахового клубу Олександр Серафін каже, турнір, присвячений пам'яті Анатолія Сургунда, проводиться в Хмельницькому щороку. Ця людина дуже полюбляла шахи, при ньому був збудований оцей шаховий клуб, в якому ми сьогодні маємо можливість бути присутніми. Хмельничанка Євгенія шахами почала займатися ще з 4 років. Грати навчив, каже батько. Батько показав, спитав, чи я хочу навчити грати в шахи. Мені сподобалось, а потім 5 років мене мама привела в цей клуб, і я почала тут займатися. Протягом 20 років усі турніри пам'яті Анатолія Сургунда у Хмельницькому судить головний суддя, міжнародний арбітр змагань Анатолій Харков. Каже, цьогоріч найстарішому учаснику 78 років, наймолодшому – 10. Граємо ми 4 тури рапіду, це швидкі шахи називаються. І потім завтра, післязавтра 4 тури класики шахів, класичні шахи. Тут різний контроль часу, чим відрізняється. Сьогодні даємо 15 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід кожному учаснику до кінця партії. А завтра буде 90 хвилин, більш широкий контроль, плюс 30 секунд за кожний хід. У фіналі турніру буде визначено 6 призових місць в загальному заліку і окремі призові місця серед юнаків, жінок, дівчат, ветеранів і людей з інвалідністю. Андрій Гумене, Олександр Грушевський, новини на Поділі Центру.